У Мукачеві відбулася сесія міської ради, де розглянули 23 питання. Зокрема, зосередилися на обговоренні передачі майна на баланс комунального підприємства «Міськводоканал» Мукачевської міської ради. З метою забезпечення належної діяльності комунального підприємства «Міськводоканал», враховуючи рекомендації депутатської комісії, просимо підтримати це рішення. Це передається система водовідведення із Мукачеводоканалу на «Міськводоканал». Найважливішим питанням, за словами міського голови, було звернення до керівництва області та регіональної комісії з питань ТЕБ та НС щодо відкриття дитячих садків у Мукачеві. На сьогоднішній день, по-перше, діти не мають можливості проходити дошкільне навчання в садочках. Вони перебувають вдома або йдуть з батьками на роботу, тобто батьки не можуть нормально працювати. Згідно всіх рекомендацій, діти знаходяться в найменшій зоні ризику, категорії ризику. Відповідно, ми вимагаємо і закликаємо обласну державну адміністрацію та комісію регіональної ТБНС прийняти рішення про відкриття садочків. Прийшов час дітям почати займатися в садочках, це полегшить як їхній психологічно-емоційний стан, так само і полегшить життя батьків, тому що батьки не можуть на сьогоднішній день нормально працювати, не можуть заробляти на існування своїх родин. Обговорили також проблему сміття на території Мукачевської ОТГ, зокрема щодо будівництва сміттєспалювального або сміттєпереробного заводу. До Мукачевської міської ради звернулася приватна організація, яка купила земельну ділянку в місті, щодо дозволу розроблення детального плану територій. Перевірки визначать, чи відповідатиме завод екологічним вимогам та чи вирішить проблемне сміттєве питання. Також депутати звернулися до Державного агентства автомобільних доріг України щодо об'їзних у місті. Я говорю про вулицю Пряшівську об'їзну, частинку вулиці Кирилова і Берівську об'їзну, наша об'їзна дорога. Маємо надію, що служба автомобільних доріг дослухається до нашого звернення, приймуть її на баланс. Як найшвидший термін проведеться ремонт відповідного переїзду на вулиці Кирилова, ви знаєте, де завершено ще будівництво. 2 мільйони гривень влада міста виділила на медичну програму. Майже 12 мільйонів гривень передбачили на медицину в Мукачевській ОТГ. Внесли зміни до міської програми підтримки та розвитку комунальних закладів охорони здоров'я Мукачевської міської ОТГ. Також до середини серпня запланували реорганізувати тутешню ЦРЛ. Аби підвищити якість послуг, переформатують більшість відділень. Зокрема, йде мова і про гастроентерологічне відділення, пульмонологічне відділення, які об'єднуються в терапію, про відкриття відділень, яких у нас не було, паліативне, реабілітаційне відділення. В тому числі йде мова про об'єднання гінекологічного відділення з хірургічним відділенням. Саме гінекологічне відділення не ліквідовується, воно об'єднується. Локація відділення, розташування не зміщується, воно буде залишатися там, де й залишалося, у тому самому корпусі, в тих самих приміщеннях. Той самий персонал зберігається на роботі. Окрім цього, на сесії прийняли рішення щодо перейменування центру надання адміністративних послуг. До всього присвоїли найвідомішому стажитрусу України Берті Бачі звання почесний громадянин Мукачева. З 2010 року, після встановлення скульптури, за Берті Бачі знає вже вся Україна і знає, мені здається, велика частина Європи. Це, мабуть, вперше, що звичайному робітнику комунального господарства присвоєно звання почесний громадянин. Берті Бачі цього року вже вийшов на пенсію, він вже не може працювати. Відповідно, він має й далі прославляти наше місто вже в статусі почесного громадянина.